Мої вітання усім глядачам. За вікном зима, а у домівках панує теплий і затишний настрій. Отож, влаштовуйтесь зручніше і розпочнімо. Як важливо хоча б на мить зупинитися у цій метушні життя і спіймати себе на думці, що ти щасливий, бо грієшся поглядом рідної людини, бо маєш з ким розділити свою радість і захоплення від дивовижної краси природи. Можеш, посміхаючись, лікувати душу близьким людям чи просто підтримати їх добрим словом. Тож це вітання для милої, чарівної, самобутньої жінки, котра є справжньою берегиною домашнього тепла – Олесі Гуменюк із казкового італійського міста Венеції. Вас, дорога, із квітучим 40-річчям щиро вітає люблячий чоловік Назарій. Вітає і надсилає такі слова. Рідна, ти стала сенсом мого життя, тією найбільшою радістю, котра окриляє моє серце. Ми живемо душа в душу, в кожному дні, відкриваючи одне одного все більше і більше, творячи рай любові на землі. Ти – моє сонце, ти – моє щастя, ти – моє минуле, сьогодення і майбуття. Ти є справжнім благословенним промінчиком світла для мене, ти подарувала мені казку. Тільки тобою наповнена доля. І допоки відчуваю у руках твої руки, допоки потопаю у ніжному погляді, купаюся в обіймах, я найщасливіший чоловік на землі. Дякую, кохана, за те, що любов'ю зігріта моя доля. Спасибі за все те тепло, яке ти так щедро мені віддаєш, відкриваючи найпотаємніші закутки багатогранної душі. Тож я щиро вдячний Господу за те, що подарував мені тебе. Загадково в моїм житті не наче сон, і наші сни не випадково огріла ти своїм теплом, і я молю, щоб наші мрії, що горним в серці глибину, летіли хвилями надій, вернулись тільки наяву, бо ти для мене стала піснею, бо ти для мене стала зіркою, бо ти для мене стала мрію, що птахом лине в небеса. І я лечу немов окрилено, з тобою поруч і замрію. Лише осінь, довгі ночі, під ноги стелить листопад, а я дивлюся в твої очі і бачу щастя зарепах, бо ти для мене стала піснею,
зорі.